Незаконно ув'язнені в застінках Росії та окупованого нею Криму кримські татари потраплять в список на обмін полоненими. Таке заявив президент Володимир Зеленський під час візиту до Єрусалиму. Україна і Росія розпочали перемовини щодо взаємного звільнення утримуваних осіб. І один такий список вже погодили представники тристоронньої контактної групи в Мінську. Але він, за словами глави держави, не остаточний. Його доповнюватимуть прізвищами українців і кримських татар, котрих утримують на окупованих територіях Донбасу та в Криму. Останній обмін полоненими, нагадаю, відбувся 29 грудня торік. З полону тоді повернулися 76 українців. 2 трека, 2 списка. І список ми погодили у Мінську, що зараз будемо встановлювати доповнювати список встановлених осіб. Будемо готувати цей трек обміну з тимчасово окупованими територіями. І окремий трек ми вже почали розмову з Російською Федерацією щодо обміну наших українців всіх, включаючи кримських татар, різних, які знаходяться на території Росії.